Проведемо тест малярних скотчів. Такий тест ще не робив ніхто, принаймні я не бачив. Є ось в мене така стопка малярних скотчів від самих дорогих до самих дешевих. І ми хочемо перевірити сьогодні, що ж буде, якщо ми всі їх наклеїмо, зафарбуємо і подивимося, що з того вийде. Є і скотчі по 40 гривень, no name, і за 20 гривень. Можете там поставити на паузу і подивитися, як їх звати. За 80 гривень скотч. Також взяв я брендовий скотч від 3M, оригінальний, за 70 гривень. Ми також його перевіримо, чи підходить він для малярних робіт. І самих два дорогих наших топових скотча за 180 гривень, ось такої фірми, без реклами. І за 250 гривень, дуже дорогий скотч, чесно кажучи, я, бляха, не вірив, за що тут можна віддати такі великі гроші. Є ось отакий лист гіпсокартона, який я попередньо пошпаклював, загрунтував. І подивимося, що ж воно буде, як вони будуть клеїтися. Так що починаємо спочатку від там самих дешевих. По 40 гривень клеїмо. І наша задача сьогодні дізнатися, що ж буде. Чи будуть вони зривати шпаклівку. Як вони сприймуть фарбу, яку ми на них положимо. Тому що нам же ж хочеться дізнатися, за що ж давати такі великі гроші, 250 гривень за скотч. Коротше, робили це все дуже швидко, знімали на 7-й айфон. Як бачимо, в нас же підірвався малярний скотч, дешевий. Робився експеримент реально на скору руку, друзі. Тому була в нас залишки білої фарби, туди додали трохи барвника, а барвник це з відбивочного шнура, додали червоного. І що ми бачимо? Ми вже загрунтували, зафарбували, бачимо, що вже вздувся малярний скотч. Ну, пройшло там хвилин, я не знаю, можливо там 10 хвилин, трошечки він там підсох, набух, і ми бачимо вже перші результати, що старалися максимально передати. Бачимо, да, як поморщився малярний скотч. Є ось такі зморшки, де він вже повіддувався. Ціль сьогоднішнього експерименту – подивитися, чи буде, який скотч буде залишати чіткий кантик і куди не буде завтікати фарба. Як бачимо, два дорогих скотча, жодної зморшки, жодної. Показую, що фарба ще сира. Ну, по 40 гривень їх можна вже не брати. Усі два скотча – це реально поки що лідери нашого експерименту. Ну, за 20 гривень він так собі, да, трямовський скотч, ну, так, поморщився трохи, 80 гривень поморщився, по 40 гривень взагалі не рекомендую брати, повне гівно. Ну, і давайте попробуємо, ми його зірвемо, подивимося, як він буде зриватися. Зривається він досить легко, видно вже підтікання фарби. Критичне підтікання фарби, про чіткий кантик навіть і не може мови бути. Цей скотч взагалі відстав при тесті. І зараз ми його відриваємо і бачимо, що абсолютно ніякого чіткого кантика немає. Видно, що він дуже сильно поморщився, і це тільки перше фарбування. За 80 гривень пробуємо. Хочу сказати, що вклеївся він досить міцно. Так що зривається не так-то легко він. Ну, видно, що є підтікання. Незначні, але видно. Но так як ми робимо ідеальні якісні ремонти, нам потрібен ідеальний якісний малярний скотч. Видно підтікання. Ну, коротше, не рекомендую його брати, тому що це потім лишній гемор, то все підтирати. Беремо трямовський скотч і попробуємо відривати. Відривається він досить легко. Одразу бачимо, що є підтікання. Камера, можливо, того всього не передає. Але я вам скажу, коли прийдуть власники квартири, які хочуть отримати якісний ремонт, то вони це все побачать. Воно це передасть все вживу. Давайте. Ну, да, видно, що трям. Коротше, я би не рекомендував брати взагалі для таких малярних робіт. Далі в нас йде за 20 гривень. Скотч відривається досить легко, майже він не вклеївся. Не знаю, як він пережив, що нема таких великих підтікань, але підтікання все рівно є. Незначні підтікання, я не знаю, ще буде видно на відео. І
наш лідер, 250 гривень. За що ж ми віддаємо 250 гривень? Ну, видно по поверхні, що жодних зморшок, що майже вкатало так, що і не видно сліду, де він був вклеєний. Можна навіть зафарбувати його і не знімати. Хочу сказати, що туго знімається, дуже туго, він міцно вклеївся, і по формі і структурі він відрізняється від всіх інших скотчів. Одразу видно, ви тільки подивіться, наскільки чіткий кантик. Я просто в шоці. От скільки б я не клеїв до того малярних скотчів, жоден скотч не давав настільки чіткий кантик. І це не то, що там реклама, що мені там заплатили, просто взяв отак різні малярні скотчі, вздумав собі в голову і подумав, чому ж би не провести ось такий тест малярних скотчів, який не робив ще ніхто. Ну це дійсно класний, крутий скотч. Тут питання нема, він вартує своїх грошей. Далі ми подивимося, що ж буде, коли скотч за 180 гривень тої ж самої фірми. Відривається досить туго він. І видно, що дуже чіткий кантик, жодних підтікань, жодних зморшок, жодних підтікань. Тож скотч специфічної такої структури він, ну класний. Видно, що кантик ідеальний, просто ідеал. Не знаю, чи передасть то камера. Зараз ми трошечки приблизимо, щоб було краще видно. Ну просто ідеал. Можете там, не знаю, ставити на паузу, шукати щось. Дійсно класний скотч, рекомендую один і другий. І тут по цим смужкам одразу видно, за що ти віддаєш такі великі гроші, коли ти хочеш дійсно досягти ідеального результату. Так що, друзі, якщо вам сподобався наш експеримент, підтримуйте нас лайками, діліться репостами зі своїми друзями. Завжди з вами ваш Ремонт Петрович. Всім дякую і всім пока!